Понад 400 трансплантацій провели в Україні від початку року. Найбільше таких операцій на заході країни зробили у Львові. Місцеві медики пересадили понад 90 органів – від родинного та посмертного донорів. І це вдвічі більше, ніж у перший рік повномасштабної війни. Нині львівські трансплантологи планують робити операції з пересадки рук. Більше про ці надзвичайні плани розповість Христина Гашенко. Синочок наш. Скоро до нового життя. У палаті дитячої лікарні Львова батьки тримають на руках півторарічного Луку. Йому львівські медики успішно пересадили від посмертного донора печінку. На операцію хлопчик чекав майже рік. Виїжджати за кордон та шукати там допомоги рідній дитини не планували. За кордоном це не все так легко, як здається. Це потрібна велика сума грошей, щоб потрапити туди. Це було десь 140 тисяч євро. Тобто, каже, це відкривається збір, який може тривати рік, може більше, а в нас може просто не бути цього часу. Від початку року у Львові хірурги провели майже сотню трансплантацій. Половина з них – це органи, які пацієнти отримали від посмертних донорів. Щотижня лікарі проводять планово до 4 трансплантацій. І майже втричі більше, коли родичі дають згоду на посмертне донорство. Від початку січня загальна кількість пересадок у порівнянні з минулим роком зросла майже вдвічі. Зазвичай це є печінка, це є нирки. Крім того, у нас є дітки, які вимагають трансплантації серця, і в нас є відділення кардіохірургії, яке займається трансплантацією серця. Звичайно, що, незважаючи на швидкі кроки, трансплантація в Україні стартувала пізніше, ніж в інших країнах Європи. Але ми доганяємо своєю креативністю, натхненням і бажанням допомогти пацієнтам. Через повітряну небезпеку в Україні не працює санавіація, тому медики часто густо просто не можуть транспортувати необхідний орган з інших лікарень. І це суттєво зменшує кількість пересадок та врятованих життів, кажуть хірурги. Найбільшою проблемою зараз є це логістика органів. Нам дуже допомагала санавіація, тому що час перебування органа поза тілом має дуже обмежений період часу. І для того, щоб доставити з якоїсь віддаленої лікарні чи регіону, недостатньо автотранспорту. Тому радіус нашої діяльності значно зменшився. Водночас кількість пацієнтів у листі очікування цього року зросла на 30%. Загалом на трансплантацію чекає майже 400 хворих. До нас проходять найбільше. Це є наші нирки. Це найбільша складова нашого листу очікування. Орієнтовно на ньому 300 людей стоїть. На другому місці, я б сказала, що це є печінка. На листі очікування на печінку у нас орієнтовно 68 людей. І на третьому місці я б виділила серце. Орієнтовно в нас 40-42 людей. До листа очікувань медики внесли й нову папку кінцівки. Львівські хірурги планують першими в Україні провести трансплантацію рук. У нас на листі очікування це стоять переважності військові, які втратили свою кінцівку в зоні бойових дій. На даний момент ми плануємо, ми це хочемо і ми думаємо, що ми це зробимо, тому що це можливість і це бажання також пацієнтів для того, щоб повернути їхнє життя, їхню, ну, можливо, не свою, але в подальшому свою руку. На тепер команда медиків-трансплантологів перебуває на навчанні в одній із провідних клінік США. Там львівські лікарі вдосконалюють свої навички. У жовтні ділитися досвідом дитячої трансплантації будуть хірурги з Брюсселю. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.